Вбивства в дитячій стоматології у Рівному лікарка била і душила дітей. Скільки малюків пройшло крізь руки медика та що на те каже поліція? Вибух на дитячому майданчику у Києві. Чоловік загинув через розрив гранати. Що відомо про трагедію? У продовольчій блокаді через заметені дороги десятки сіл на Прикарпатті відрізані від світу. На Західній Україні подекуди сніжило без перерви 45 годин. Хто та як рятує водіїв? Більше як 100 автівок ущент. У Техасі через ожеледицю сталася масова аварія. Машини по черзі та ранили одна одну. Скільки постраждалих у ДТП та в якому вони стані? Звалища ковід-відходів правоохоронці натрапили на тонни використаного мединструменту. Були там і лікарські рукавички, і бахіли, та колби для аналізів. Хто порушив правила утилізації? Головні події України та світу дізнайтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю. Вибух на дитячому майданчику в Києві. Чоловік підірвав себе гранатою. Інших людей у цей момент поблизу, на щастя, не було, а от сам підривник загинув. Про нього майже нічого не відомо. На місці вибуху побував Даніел Снісар. Він розкаже більше. Вибух пролунав по обіді у Солом'янському районі поблизу столичного радіоринку. Трагедія сталася на очах кількох свідків. Серед них були і діти. Як розповідають очевидці, 49-річний чоловік, місцевий житель, прийшов на дитячий майданчик і почав криками проганяти звідти дітлахів. За кілька хвилин підірвав себе. Як розповів близький друг і колега загиблого, на такий вчинок самогубця пішов через проблеми у родині. Напередодні від нього пішла дружина. Забрала з собою і дітей. Самым первым после взрыва подошел я. Тут даже и полицейских не было. Ну, я услышал, ну, я тут рядом работаю, вот за углом. А он чуть дальше там работал, на той стороне. Работал он здесь вот на... недалеко рядом. Занимался антиквариатом. Очень, конечно, жалко, что так произошло. Я вам скажу одно. Ни одна женщина недостойна, ни одна, чтобы можно за нее отдать жизнь. Ни одна. Внаслідок вибуху чоловік загинув на місці, інших постраждалих немає. Очевидці викликали правоохоронців, на місце події прибули патрульні поліцейські, вибухотехніки та рятувальники. Зараз тут тривають слідчі дії. Спеціалісти профільних служб встановлюють походження предмету, що вибухнув. Інцидент правоохоронці кваліфікували як самогубство. За цим фактом, а також за незаконне поводження зі зброєю, у поліції відкрили два кримінальних провадження. Даніл Снісар, Василь Мановщиков, подробиці, телеканал Інтер. Військова техніка, волонтери на джипах та навіть стронгмени – усі вийшли на боротьбу зі сніговою стихією. Випробування над негодою триває, хуртовини і далі накриваючи західні регіони. А центральні області скрижаніли, бо там спершу пройшов дощ, а потім ударив мороз. Хроніки суворої зими. Дивіться далі. Прикарпаття, мороз та хуртовини, дороги у метрових переметах, машини застрягають у снігу масово. Людей, які застрягли в заметах, рятувальники доправляють до пунктів обігріву ось на такому снігоболотоході. На ньому ж допомагають медикам дістатися і до хворих. Інакше ніяк. На боротьбу зі стихією шляховики кинули всю техніку. Довелося ще у фермерів просити. Мар'ян за кермом трактора від ранку. Каже, окрім нього, на цій ділянці працюють ще дві снігоприбиральні машини. Та пробити дорогу не вдається. Через хуртовину. Пробиваємо як можемо. Там немає, ну, посаджених були б якісь деревця такі маленькі. Воно б не так закурювало. А там дуже сильно курить, там такі кучу гори, ну, як мого півтрактора. На дорогах чергують поліцейські. Про стан шляхів інформують і людям допомагають. Хвилин 40 тому надали якраз допомогу по евакуації застрягшого в сугробі снігу автобуса. У сніговій пасті тисячі місцевих жителів. Дороги в селах не розчищені, тож дістатися до них можна хіба своїми двома. От зараз буде похорон, і не знаю, аж тепер трактор відправили, щоб прочистили дорогу. Там ті вулиці до поля, от там четверо дітей в хаті, наприклад, троє. Там нереально ту дитину вивезти в садок чи в школу, навіть, напевно, проблема до керниці по воду. Бо тут центральні ви знімаєте, ви би подивилися, що робиться туди вдалі, глиб села, як люди бідують. Вітри на Прикарпатті не вщухають, тож цієї ночі прогнозують ще один потужний удар стихії.
На сусідній Буковині снігу випало не так багато, але шквальний вітер створив замети. Тож рятувальникам довелося витягати і машини, і рейсові автобуси з пасажирами. Допомагають їм волонтери на джипах. Лопата, шакал, стропи, ну, повний бойовий комплект, скажімо так. Для координації поліцейські створили групу в Телеграмі. Туди надсилають локацію, де потрібна допомога. Витягнути автівку із замету у будь-який час доби готові близько півсотні позашляховиків. Наші машини можна назвати спецтехнікою, вони обладнані лебідкою, обладнані стропами. А там, де техніка не впорається, допоможе чоловіча сила. На боротьбу зі стихією вийшли чернівецькі стронгмени. Будемо об'єднуватись по декілька чоловік, і там і фізична сила потрібна, там не тільки, там треба зачепити, підштовхнути, десь відсунути. Ну, відсунути, підняти ми можемо. На дорогах Львівщини застрягають і маршрутки, і швидкі. Траси дорожники розчистили, утім кермувати машиною непросто, під снігом лід. І невідомо, що чого чекати далі, розумієте? Місцями посипана дорога. За кілька кілометрів до українсько-польського кордону черга із вантажівок. Одну зі смуг фури просто заблокували. Дехто з водіїв тут від середи. Ігор повертається у Перемишль. Каже, запізнився уже на день. Чистять, буксують. Більше нічого. Ніхто нічого більше не каже. Ніхто не під'їжджає, не питається, чи є хліб, чи вода. Рівненщину замітає вже п'яту добу. Якщо на півночі області снігу випало як за місяць, то на півдні як за рік. І хоча стихія потроху вгамовується, у самому Рівному наслідки розгребти не можуть і досі. Це що люди протоптали по тих заячих стежках, ідемо. Лопатою тут нічого не зробиш, це неможливо. Так, мабуть. Все замітає знову. На дорогах болото, яке через мороз перетворюється на брили криги. Транспорт буксує, тролейбуси та фури витягає бронетехніка. БТР, на якому раніше поліцейські шукали незаконних бурштинових копачів, тепер роз'їжджає вулицями міста. На Черкащині два дні йшов крижаний дощ, а сьогодні знову почало замітати снігом. За ніч температура з плюсової впала до 8 градусів морозу, тож на ранок черкаси стали містом льодовикового періоду. Тротуари та дороги зараз суцільна ковзанка. Пані Наталя зранку не випускає лопати з рук, розчищає вхід до офісу, де працює. Каже, аби й комунальники так взялися за роботу, як вона, то й ходити містом було б безпечніше. Відповідь комунального господарства на цю погоду жахлива просто. Я сьогодні з дому добиралася сюди маршруткою, а до маршрутки йшла проїжджою частиною, тому що навіть проїжджа частина не була прочищена. Це жахливо. За кількістю опадів Черкащина зараз лідер по Україні. Аби розчистити головні дороги області, вчора на деяких ділянках зупиняли рух ваговозів. Негода є негода. І ми звертаємося і до асоціації перевізників, пасажирських і вантажних, що якщо це можливо, від будь-яких поїздок на даний момент треба утриматися. Екстремальна погода зараз у Дніпрі. Зранку там дощило, а з обіду почався сильний снігопад. Місто просто замітає. Сьогодні взагалі прямо навіть кожні два часа зміна різкої погоди. А сьогодні дивимося, що дуже багато аварій, поки я їхала. Їхати складно, бо місто зупинилося в заторах. Та за прогнозами синоптиків, сніжить житиме недовго, однак на зміну хуртовинам в Україні прийдуть арктичні морози. Артем Антоненко, подробиці, телеканал Інтер. Школи та дитячі садки закриті вже другий день, затори на дорогах та непрохідні сніги. А ще Андріївський узвіз, який перетворили на лижну трасу. Це Київ сьогодні, який він Ксенія Бриненко покаже. У сніговому полоні столиця майже тиждень. Пішоходи протоптують завали снігу. Незручно зовсім, там далі взагалі не чищені були, така одна дорожка йде. А водії щоранку викопують із заметів власні машини. Будильник як мінімум на хвилин 40-60 налаштовується раніше, ніж зазвичай. Щоб відчистити машину, прогріти двигун і добратися на мінімальній швидкості до роботи. Комунальні служби працюють цілодобово. Понад 470 спецмашин. Чистять і посипають дороги. Але щойно прибрані вулиці знову замітає снігом. Їздити важко в таку погоду в будь-якому випадку. І справа в тім, що в принципі можу сказати, що дороги чистяться. Ну, по крайній мірі, ті основні, по яким їздять, центр. От. Те, що снігопад не дає можливості в повному обсязі почистити для комфорту водіїв, для паркування і так далі, то, звичайно, ну,
самі погодні умови нам не дають цього зробити. Майже 500 комунальників вручну прибирають двори, тротуари та зупинки. Минулої ночі зі столиці вивезли майже 2000 тонн снігу. Такого великого снігу вже багато років не було, але тим не менш, всі наші служби працюють цілодобово. І зараз вночі, це ніч, це час комунальщиків. Тому що менше автівок на трасах і є можливість прибирати вулиці. Але ситуація вдень кардинально відрізняється від красивих відео за участю мера, кажуть містяни. Пішоходам і досі доводиться іноді самотужки пробиватися крізь кочугури. І це дуже мало, тому що ось тут ви можете бачити, тут почищено, якщо ви пройдетеся там далі, взагалі нічого. Та й водії не надто задоволені. Як тільки десь трошки поворот з центральної траси, то, звичайно, це все приблизно, як отут ми бачимо зараз. А комунальники кажуть, якби автомобілісти не залишали свої машини на узбіччях, дороги були б чистішими. Стоїть одна машина, і ми її об'їжджаємо, і потім то п'ятно снігу, яке залишилось під ним, розтягують опять по дорозі. Рятувальники, які п'ятий день допомагають витягувати автомобілі із заметів, просять водіїв хоча б тимчасово пересісти в громадський транспорт. Ви розвантажите дороги, буде менше автотранспорту на дорогах, буде краще нашим комунальникам їх прочищати, не паркувати їх на узбіччях доріг, адже це також створює навантаження для комунальної техніки. Та, схоже, зима відступить не скоро. Синоптики прогнозують погіршення погодних умов. У вихідні в Києві обіцяють сильний вітер, хуртовини та ожеледицю на дорогах. Другу хвилю холоду ми очікуємо десь з 16 по 19 лютого, коли температура повітря знизиться ще більше. В нічні години можуть сягати 25-30 градусів морозу. Та поки для одних така погода – це затори на дорогах, для інших – лише в радість. Посеред Києва розкинувся філіал Карпат. Столичні схили та засніжений Андріївський узвіз облюбували сноубордисти та лижники. Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко. Подробиці – телеканал «Інтер». Аварія з більш як сотні машин, мінімум 6 загиблих, а постраждалих десятки. У Техасі величезна аварія. Самі американці кажуть, такого не було ніколи, а причина – погода. Докладніше у нашому матеріалі. Цього ранку автострада поблизу міста Форт-Ворт в штаті Техас нагадувала якийсь моторошний фільм. На одній ділянці автошляху одразу зіткнулися 133 машини. Легкові автомобілі, мінівени та вантажівки. Усі, хто в ту трагічну мить, опинилися разом на одній дорозі. Ніхто з нас досі не бачив чогось подібного за все своє життя. І молимо Бога, щоб ніколи більше й не бачили. Зараз усі наші думки та молитви з тими, хто постраждав або втратив близьких у цій трагедії. Щонайменше 6 людей загинули. 36 довелося відправити до лікарні. І ще понад півсотні постраждалим надали медичну допомогу на місці. Багатьох з нас, парамедиків, спеціально тренували, як діяти за сценарію такого типу, але ти ніколи не можеш уявити, що це може статися насправді на твоєму віку. Це надзвичайно. На місці продовжують працювати рятувальники, аби дістати вцілілих. Чимало людей опинилися затиснутими всередині своїх автівок. Аби звільнити їх, ми застосовуємо спеціальне гідравлічне обладнання. Ми продовжуємо обшукувати кожну машину, щоб нічого не пропустити. Після того, як ми закінчимо з цим, до справи візьметься поліція, щоб розпочати розслідування і з'ясувати, чому це сталося. Поки що основна версія поліції – негода. Мовляв, напередодні цілу ніч лив дощ. На ранок все замерзло і швидкісна траса перетворилася на каток, що зрештою призвело до масштабної аварії. Це надзвичайно важкий день для нашого міста. Стільки людей постраждали, стільки загинуло. Моє серце розривається від горя. Зараз усі постраждалі та їхні рідні потребують нашої підтримки та наших молитов. До завершення пошуково-рятувальних робіт автотрасу заблокували. Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер». Торнадо принісся турецьким містом Ізмір. Поранені 16 людей, їх доправили до лікарні. А ще шторм пошкодив десятки автомобілів та позривав дахи з будинків. 4 човни затонули в порту. Вітер був такої сили, що перекидав контейнери та крани. Під час падіння одного з них постраждали 9 людей. На місці працюють рятувальники.
Шприці, маски, рукавички та спецзахист із ковідних відділень не утилізували, а просто викидали у селах Миколаївщини та Київщини. Завали медичних відходів знайшла поліція. Та чи знайшли винуватців, розкажуть мої колеги. Це Київська область. Днями правоохоронці знайшли тут кілька тонн медичного сміття. Тут не видно, тому що розслідну книжки там. Серед мотлуху використані бахіли, шприци, пробірки, гумові рукавички, спецодяг. Усе, що використовували медики в центрах лікування коронавірусу. Предмети мали би давно ліквідувати. Відповідальне за це приватне підприємство, назву якого поліція не розголошує. 11 лютого 2021 року в ході проведених обшуків на території міста Києва, Київської, Миколаївської та Львівської областей виявлено факт незаконного поводження з відходами, які становили загрозу для життя та здоров'я людей, а також могли призвести до поширення гострої респіраторної хвороби COVID-19. Слід зазначити, що підприємство має ліцензію на право провадження господарської діяльності з поводження з небезпечними відходами. А це вже Миколаїв. Тут виявили цілий ангар із небезпечним сміттям. Знаходились медичні відходи, шприци, халати там і маски. Це представляло собою просто свалку. Различні пакети набросані, хоча хранення, наскільки я знаю, повинно було знаходитися в спеціальних контейнерах. Якщо поблизу столиці про склади ніхто не знав, то на Миколаївщині місцевим було добре відомо, що саме зберігають по сусідству. Тут трапляються крапельниці та шприці, які лежать просто на землі. Уже близько року люди скаржаться на їдкий сморід. Був дуже сильно хімічний запах, сильне першіння в горлі почалося. Люди, хто страждає астмою, дуже почали задихатися і жалуватися. Це підприємство, знаєте, виникло, не маючи жодних дозвільних документів від селищної ради. З Миколаївською державною адміністрацією був підписаний договір на використання земельної ділянки. Кажуть, закрити такі підприємства зможе лише місцева влада. На неї і сподіваються. Тим часом у поліції обіцяють, що керівникам таких компаній покарання точно не уникнути. Кримінальної відповідальності за статтею 325 Кримінального кодексу України, а саме це порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним хворобам і масовим отруєнням. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до 3 років. Оксана Григорєва, Олексій Уманський, подробиці телеканал Інтер. Із 40 тисяч тестувань на коронавірус кожен 10-й позитивний. В Україні майже 4800 нових випадків ковіду. Порівняно з початком тижня цифра зросла, але й кількість тих, хто одужав, збільшується. А от список регіонів, де хворих найбільше, дещо змінилося. Сьогодні його очолили Львівська, Закарпатська та Дніпропетровська області. Черговий скандал довкола вакцини AstraZeneca. Чеський прем'єр Андрій Бабіш заявив, що йому та ще 3 країнам ЄС намагалися продати цей препарат в обхід європейських закупівель. Хто саме та на яких умовах, дізнавалася Олена Абрамович. Поки Єврокомісія домовлялась з оксфордським виробником AstraZeneca про доставку хоча б частини, якщо не всіх обіцяних вакцин до Євросоюзу, посередники пропонували купити її усім, хто заважає. Принаймні, до Чехії такі пропозиції надходили, заявив тамтешній прем'єр Андрей Бабіш. Ми отримували неодноразові пропозиції щодо цієї вакцини. Вони надходили не лише мені, але й 3 іншим прем'єр-міністрам в Європі, навіть до початку поставок ЄС. Компанія-посередник з Дубая при 50% предоплати. Перепродати вакцини від AstraZeneca відкрито зараз намагається влада Південноафриканської республіки, бо ця сироватка виявилась неефективною проти штаму, що вирує в ПАР. Звідки доступ до препарату у дубайського посередника – невідомо. Це могла бути спроба AstraZeneca заробити більше, але можливо, що мова йде про чорний ринок фальшивих вакцин, наголосили в Брюсселі. З вакцинами треба бути дуже обережними, бо йдеться про ін'єкцію субстанції у людське тіло, тому потрібно бути на 100% упевненим, що канали, через які ви купуєте вакцину, цілком законні та прозорі. Чеський прем'єр тим часом заявив, що скористався б можливістю купити додаткові вакцини, якби його не обмежували європейські угоди. Брюссель закуповує сироватку централізовано і потім розподіляє по країнах-членах пропорційно до кількості населення, щоб зберегти низьку ціну та забезпечити
доступність вакцин для всіх. Водночас це значно сповільнює процес. І чеський прем'єр виступає за самостійний закуп препарату, зокрема і російського. Якщо говорити про російську вакцину, яка може вироблятися в Австрії та Словаччині, то нам слід відмовитися від політики і говорити про препарат, який буде безпечним з огляду на здоров'я людей. Це найголовніше, тому що ситуація у Чехії зараз не найкраща. Та попри наміри Австрії та Словаччини налагодити виробництво російської вакцини, на затвердження до Європейської медичної агенції її досі не подали. Європейська медична агенція два дні тому оприлюднила заяву, і опісля ми залишилися з ними на зв'язку також. Тому я можу ще раз підтвердити, що агенція не отримувала заявки ані на поступову експертизу, ані на дозвіл її використання. І незважаючи на постійні скандали навколо питань з доставкою вакцин до ЄС, поділитися з Україною дозами в Брюсселі готові. Про це в Єврокомісії заявили напередодні. Ми раді повідомити, що, як нам видається, ініціатива COVAX за нашого сприяння зможе доставити 170 тисяч доз вакцин Pfizer до України. І ми також очікуємо на додаткові дози від AstraZeneca. Допоможуть їй облаштувати центри вакцинації. Європейський інвестиційний банк виділить Україні 50 мільйонів євро на закупівлю холодильного обладнання та додаткових вакцин. З Брюсселя Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Ковідне інтернет-шахрайство у Раді нацбезпеки та оборони попередили про фейкові сайти, пов'язані з темою імунізації. Таку фішингову кібератаку виявили наприкінці січня. Зловмисники створили фейкову веб-сторінку, яка імітувала сайт Міністерства охорони здоров'я. Там розмістили інформацію щодо початку з 25 січня обов'язкової вакцинації проти COVID-19 із пропозицією завантажити файл. У цей документ було вбудовано шкідливий код, який при відкритті файлу надавав повний доступ до комп'ютера жертви. Маленькі жертви стоматолога. У Рівному грандіозний скандал. У мережі оприлюднили відео, на якому дитячий зубний лікар жорстоко знущається з маленьких пацієнтів. Б'є їх, душить, шарпає та погрожує. Батьки нічого не бачили, бо стоматолог попросила їх вийти. Однак після помітили гематоми на тілі дітей і пішли в поліцію. Про садистське лікування. Сніжана Судорук. Спочатку стоматолог втискує хлопчика в крісло, потім кілька разів б'є об кушетку. На цьому відео Анна впізнала свого сина, 5-річного Максима. Я роздивлялась повністю всі деталі і збільшувала 350 разів. Я не вірила, що це моє дитя. Він кричав не своїм криком, а я думала, що йому просто боляче. А на цих кадрах 4-річна Уляна, у неї вада серця. І її лікарка теж заспокоює силоміць. Садить на коліна та зі шприцем у руках трусить та штурхає. Хоча мама просила бути з дитиною обережною. Вона плакала і вона облювалася два рази, в неї вся кофта, вся, весь одяг був обльований. Вона така, я не знаю, що вони там з нею робили. Но якийсь момент, коли я хотіла зайти в кабінет, дізнатися, мене зупиняли і казали, що все добре. Обидві жінки про тортури над дітьми дізналися тільки зараз, коли відео із камер приватної стоматології оприлюднив адвокат. До нього звернулися кілька батьків. Жінка-стоматолог, як фахівець, досить популярна в місті. Тож не відразу повірили, що вона завдає травм пацієнтам. Були певні нарікання зі сторони пацієнтів. Коли це стало частіше і частіше, я не змогла на це закривати очі, і ми змушені були перервати нашу співпрацю. Інна Кравчук була звільнена. Після звільнення лікарка почала власну практику і відкрила першу дитячу стоматологію у Рівному. Моїм бажанням було створити заклад, де діти будуть почувати себе комфортно. Подробиці спробували запитати лікарку, як ставиться до звинувачень. Однак вона не вийшла, а прислала адвоката. Захисник каже, поки знайомляться із відео. Сприймає критично. Як помсту, напевно, колишнього роботодавця. Напевно, я так припускаю, поки що на даний момент коментарів не уповноважено. У поліції вже почали приймати заяви від батьків. Таких уже три. Та судячи із кількості скарг у соцмережах, потерпілих може бути не один десяток. За цим фактом у поліції розпочали досудове розслідування, за фактом непрофесійного виконання обов'язків медичним працівником. Умисне легке тілесне ушкодження. Відео буде вилучено, буде проводитись відносно нього перевірка. Звинувачена лікарка зі слідством, кажуть, співпрацює. Батьки ж тим часом вимагають справедливо її покарати.
Я доб'юсь того, що вона не працювала у цій сфері, бо це не можна, їй не можна підходити до дітей. Геннадій Вівденко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Подробиці, телеканал «Інтер», Рівне. На Донбасі підірвався український військовий. Сталося це поблизу Павлополя. Боєць живий, зараз він у лікарні. Загалом противник обстрілював наші позиції 7 разів. Бив із гранатометів та кулеметів, а в районі Золотого 4 бойовики скинули на українські окопи 2 гранати з безпілотників. Помітили ворожі дрони біля Новолуганського. Об'єднані сили знешкодили його за допомогою радіоелектронних засобів. Більше про ситуацію на фронті Руслан Смищук. Бруд, багнюка та дощі щодня – такою є зараз передова на всій майже 400-кілометровій протяжності. Ситуація стабільно контрольована. Противник періодично виявляє інтерес, спостерігаючи за нами, не ховається, веде себе так, ну, трошки зухвало, тому що ми його не відкриваємо, додержимося наказів. Це одна із позицій на Авдіївському напрямку. І зараз таке визначення журналісти на передовій чують майже на кожному опорному пункті та бліндажі. Військовим така ситуація, схоже, не до вподоби. Але наказ є наказ. Доброго дня, Україна! Всім бажаю здоров'я, як говориться. Ну, за останню неділю є різні нюанси, бувають провокації. Ну, як говориться, не ведемося на це все. Стараємося соблюдати цю всю режим тиші. Та як. За словами бійців, повної тиші немає, адже бойовики вміють добре маскувати свої обстріли. По двоє ми їх у прилади бачимо, коли вони спостерігають за нами, там виходять із своїх вогневих позицій, із укріплень, використовують різні глушники і різні прилади для іскаження звука постріла. То сюди дуже складно. Ну, почув постріл, там шмигнуло, щось не шмигнуло. Отакі варіанти. Так, за минулу добу внаслідок ворожих обстрілів під Горлівкою та Мар'їнкою на Донеччині загинули двоє вояків. Збройні формування Російської Федерації здійснили прицільний обстріл позиції українських захисників зі снайперської зброї. Від отриманих поранень він помер під час евакуації до шпиталю. Поблизу Новомихайлівки ворог відкривав вогонь з великокаліберного кулемета. Внаслідок обстрілу один із захисників України загинув. Ця доба поки що спокійніша, але постріли чути і сьогодні. З Донецької області Руслан Смищук, Сергій Месеєдов та Ігор Щепет. Подробиці, телеканал «Інтер». Понад 600 скарг за обслуговування не українською отримав мовний омбудсмен за минулий місяць. Найчастіше вказують на відсутність української версії сайтів та інтернет-магазинів. Також чимало на порушення прав у користуванні державною сфері обслуговування. Найбільше звернень та скарг надійшло з Києва та Київської області – 276. Ранковий протест на Закарпатті. Жителі кількох сіл перекрили дорогу обласного значення, яка з'єднує три райони області. На все тому, що шлях увесь у ямах. Жителі стомилися витрачати гроші на ремонт своїх авто та на папір, адже звернення з проханням полагодити вже надсилали в усі можливі інстанції. Подробиці в сюжеті. Увірвався терпець. Саме так пояснили ранкову акцію протесту жителі Свалявщини і заблокували дорогу. Не можна проїхати, люди. Дорога з'єднує три колишні райони області – Іршавський, Хуський та Свалявський. Та проїхати нею – справжнє випробування. То взагалі невозможно їздити. Я ще мав 46 років, я ще дорога з якої не зажив, щоб у нас така дорога була погана. Якщо раніше їхали 15 хвилин, тепер треба мінімум годину їхати. За кілька хвилин перекриття на трасі утворився кілометровий затор. Водій рейсового автобуса Володимир каже, поспішає, але чудово розуміє людей. Та сам приєднався до акції, бо їздить цією дорогою щодня. Взагалі, ні слов. Я не знаю, як хворого чоловіка вести у лікарню. Я тепер їду 2 години. Це ужас. Ужас, просто. Обурені водії, кажуть, стомилися писати звернення в різні інстанції. Ми з головою села були на прийомі у народних депутатів. Но півроку пройшло, дороги нема. Протестувати в Дусино приїхали жителі сіл, по території яких пролягає горе-траса. Іван із Росощі запропонував нам проїхатися на його легковику тутешніми шляхами. І це, аби ви ще знали, що це сьогодні мало замерзло, ні? І ці ями стали такі полукруглі.
А от коли не замерзли, то й чистий кратер. Чоловік каже, чи не щомісяця витрачається на ремонт машини. І треба ходову дивитися, можеш казати, по через 2-3 тижні, бо що ж ти там начне ковтати, там начне ковтати. Як ви думаєте, від цієї дороги скільки може віддержати ходова? Ви подивіться. Валявщина – курортний регіон. Тут багато санаторіїв. Приїжджають туристи, але таксисти не погоджуються їхати цією дорогою. Та ви самі бачите, яка дорога. Краще не спішити. 2019 року наче почали капітальний ремонт. Та все, на що спромоглися залатати – кілометр шляху. Через рік зробили ще 2 кілометри. Залишились розбитими 8. До людей приїхав очільник місцевої служби автомобільних доріг. Відповідно до бюджетних асигнувань, які виділені, вони розподіляються по всій області. Прийнято рішення створити ініціативну групу і визначити саме аварійні ділянки дороги. Моя пропозиція – це зробити додатково 2 кілометри в цьому напрямку дороги і іншу ділянку продовжити в іншому напрямку. Тому що шляховики пообіцяли, тільки-но закінчаться морози, почнуть працювати. Щоправда, чи зроблять більше, ніж 3 кілометри дороги, не знають. Усе залежатиме від фінансування. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал «Інтер», Закарпатська область. Презумпцію трудових відносин хочуть запровадити в Україні. У відповідному законопроєкті пропонують встановити 7 ознак трудових відносин, за наявності принаймні 3 з яких робота визначатиметься як офіційна. Усе задля боротьби з нелегальним працевлаштуванням, яке, до речі, є хронічною причиною недобору грошей пенсійним фондом. Останній уже в перший місяць 2021 року недоотримав 2 мільярди гривень. Отже, чому все пішло не за планом і які наслідки на собі можуть відчути українці найближчим часом, з'ясовувала Ірина Розова. 24 мільйони. Саме стільки в Україні потенційних платників єдиного соціального внеску. І саме ЄСВ є головним джерелом доходів пенсійного фонду. Із підвищенням мінімалки надходження мали б збільшитися. Та вийшло з точністю до навпаки. Він недоотримав не тільки в цьому місці, він недоотримав протягом всього минулого року. За січень фонд отримав єдиного соцвнеску на 2 мільярди гривень менше, аніж планував. В цей раз ми знали, що буде локдаун, ми підготувалися. Ми замовили мало вина, ми знали, що, як його реалізувати. І коли був локдаун, ми закрилися, просто закрилися, знаючи, що у нас все чисто, всі долги ми виплатили, просто ми чекали, коли почнемо роботу. Дмитро – власник бару. Каже, через кризу працівників довелося скоротити. А дехто діє по-іншому – йде в тінь. І переводить підлеглих на конверти. І саме це – друга хронічна причина безгрошів'я у пенсійному фонді. Дуже багато, на мій погляд, робочих місць уходять в тінь, тому що невідомо, чи потрібна сьогодні буде робота, чи не потрібна. Тому багато роботодавців вважає, що краще не ризикувати з цим. На збільшення тіні вплинула і мінімалка, яку підвищили з нового року. Така ж історія була і 2017-го. Тоді мінімальну зарплату підняли вдвічі, а вихід знайшли у штрафах. За конверти могли покарати на 300 тисяч гривень. Спрацювало. За наступні 2 роки з тіні вийшли 700 тисяч платників ЄСВ. 2019 року під гаслами захисту бізнесу. Ті самі люди, які сьогодні кричать і розповідають, що вони проти тіньової економіки, вони скасували ці штрафи. І увага, тільки до 1 березня 2020 року пенсійний фонд втратив 550 тисяч платників єдиного соціального внеску. А з весняним карантином держава втратила ще 300 тисяч застрахованих осіб. До того ж, цього року фінансування пенсійного фонду скоротили на 8 мільярдів. І дефіцит грошей дався в знаки вже 1 січня. Коли вони протягом 2020 року скоротили програму житлових субсидій на 20 мільярдів гривень, затвердили в бюджеті 36,6 мільярди на 2021 рік. І буквально через місяць, уже в січні, Міністерство соціальної політики звертається до Кабміну з проханням збільшити програму на 10 мільярдів гривень. У мене просте питання. А як ви рахували до цього? Ви що, не знали, що з 1 січня піднімуться тарифи на електричну енергію і на газ? Подальші ж негативні наслідки від недоотримання коштів найближчим часом можуть відчути пенсіонери. На березневу індексацію пенсій потрібно 2,5 мільярди гривень щомісяця. І саме стільки зараз пенсійний фонд недоотримує.
Нормальні доходи підприємства будуть отримувати тільки тоді, коли буде нормальний ріст ВВП. А ВВП, коли будуть інвестиції. А інвестиції можуть бути за єдиної умови, коли тут буде гарний інвестиційний клімат, в основі якого лежить мир. Альтернативою високим штрафам влада бачить презумпцію трудових відносин. Працівник зможе отримати офіційний статус, якщо органи контролю виявлять хоча б 3 з 7 ознак, які прописані в новому законопроєкті. Утім, юристи запевняють, усі перераховані критерії вже є в різних нормативних актах. Ірина Розова, Сергій Єрьоменко, Вадим Ревун. Подробиці телеканал «Інтер». Суд на боці герцогині Сасекської Меган Маркл частково виграла позов проти британських таблоїдів, які оприлюднили подробиці її особистого листування з батьком. За процесом стежила Ірина Іванова. Суд у цій справі тягнеться майже 1,5 року. Дружина принца Гаррі подала особистий позов проти британського видавничого дому Associated Newspapers. Його бульварне видання Mail on Sunday влітку 2019 року опублікувало уривок з особистої кореспонденції Меган Маркл до свого батька Томаса. Це лист на 5 аркушів вона написала від руки невдовзі після одруження. У ньому просила батька не коментувати її життя на камеру. Навіть без повноцінних слухань суд постановив, газета порушила право герцогині на збереження приватного життя. Безумовно, це велика перемога для герцогині Сасекської. Тепер вона має повне право заявити, що її суд підтримав, що цей лист був приватним, і він не мав ніколи потрапити в пресу. 39-річна герцогиня справді рада. У своїй заяві вона підкреслила, що вважає справедливим покарати видання за незаконну та негуманну практику. Видавничий дім з таким рішенням суду не згоден. Там пояснюють, що опублікували листа зі згоди самого Томаса Маркла, щоб спростувати інформацію, оприлюднену раніше в одній з американських газет. Чи подавати апеляцію, ще вирішують. У позові є і друга частина, яку суд залишив до розгляду. У ній герцогиня заявляє, що видання порушило її авторські права. І тут уже складніше. Як з'ясувалося, написати листа Меган допомагали аж 4 королівських помічників. І тепер належить встановити, кому насправді належить авторство листа. Цілком можливо, почасти і британській короні. Загалом у своєму позові Маркл висунула до преси 5 звинувачень. 3 з них суд відкинув раніше. Слухання у справі про авторство листа призначили на березень. Герцогиня стежить за процесом із Каліфорнії, де після відмови від королівських обов'язків живе з чоловіком принцем Гаррі та сином Арчі. Своє життя пара ретельно приховує від преси. І судиться ще з кількома виданнями за втручання в приватні справи. Зокрема, з папераці, які опублікували знімки їхнього первістка. Ірина Іванова, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Негода в Україні поставила на межу виживання звірів у лісах. Козулям, кабанам та оленям під снігом украй складно знайти їжу, тому лісівники змушені підгодовувати тварин. Для цього на Черкащині спеціально ще з літа заготували 10 тонн кормів. Станіслав Кухарчук продовжить. Лісничий Смілянського лісництва Олексій Островський обережно обходить угіддя. Ліс навколо здається абсолютно порожнім, та численні сліди на снігу чоловікові вказують зовсім на інше. Ось ми бачимо, козуля вибивала лапами сніг, робила собі льошку, щоб лягти. Ось бачите? За підрахунками лісівників, тільки у цьому масиві живуть до 200 козуль та майже 100 диких кабанів. Тендітних лісових кіз ми зустрічаємо і на своєму шляху. Взимку вони намагаються якнайближче підійти до населених пунктів і поживитися залишками городини. Через майже півметровий шар снігу в лісі добути харчі козулям украй складно. Ось так лісівники в люті зими підгодовують своїх підопічних. У годівниці розкладають ласощі на різні смаки. Тут і кукурудза, і зерно, і духмяне сіно. Але найбільше тваринам до вподоби вимочені в соленому розчині віники. Їх лісівники заготували ще з пізньої весни. Віники м'яколистяних порід. Це липа, клен. Спочатку їх нарізають в такі ось пучки. Потім беруть бочку або корито якесь, заливають водою, додають туди солі і вимачують його. Це відео біля годівниці єгері відзняли на так звані фотопастки. Козулі залюбки ласують смаколиками від лісівників. Зазвичай тварини приходять поїсти або рано вранці, або ввечері. Іноді навіть залишаються тут відпочивати на ніч. Подібних годівниць у Смілянському лісгоспі 15, і майже щодня єгері намагаються їх поповнювати. Адже у люті морози тут знаходять прихисток не тільки травоїдні, а й хижаки.
Ходять вони сюди цілий рік. Тварина для себе знаходить. Лисиця, може, шукає тут якусь мишку, гризуна якогось. Єнотоподібний собака теж полює тут на мишей. Щось знаходить в тому зерні. Підгодовуватимуть звірів аж до середини березня, поки не розтане сніг. А вже влітку єгері заготовлятимуть корми на майбутню зиму. Даніл Снісар, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці, телеканал «Інтер», Черкаська область. Перепис рідкісних видів пінгвінів провели в заповіднику в Чилі. Особливу увагу зоозахисники приділили пінгвінам Гумбольдта. В дикій природі залишилося близько 10 тисяч представників цього виду. Окрім їх чисельності, зоологи також вивчали ще й поведінку птахів. Вони кажуть, така інформація важлива, щоб створити сприятливіші умови для збільшення популяції. Двійко дикобразів з'явилося на світ у зоопарку бельгійського Мехелена. Це перше поповнення виду у звіринці за 25 років. Стать дитинчат ще не визначила, і тому імена не придумали. Малята вже освоюються у вольєрі, але від мами не відходять ні на крок. Перші півтора місяця дитинчата гризунів беззахисні, їхні голки ще м'які, та згодом вони твердішають і сягають 30 сантиметрів завдовжки. 2021 рік настав остаточно. Світ зустрів Новий рік із замісячним календарем теж. Китайці називають це свято весняним фестивалем, але відзначають його не лише в Китаї. Як це відбувається, розкаже Катерина Кравець. У головних храмах Тайваня велелюдно, попри карантинні обмеження. Жителі острова традиційно приходять сюди у перший день Нового року. На вході усі міряють температуру та дезінфікують руки. Чимало людей прийшли сьогодні помолитися нефритовому імператору, володарю неба. Йому підкорюються всі інші боги, які допомагають людям протягом року. Зазвичай цього дня ми пригощаємо усіх традиційним новорічним сніданком з рису, але нині довелося від цього відмовитися, аби не порушити карантинні обмеження. Про здоров'я та удачу в новому році масово молилися і у В'єтнамі. Щоб до неба краще дійшли молитви, запалювали традиційні палички з ладаном. Скромніше святкувала Південна Корея. Через карантин в країні заборонено збиратися разом більше 4 осіб. Тож цьогоріч немає звичних черг за традиційними новорічними млинцями, бідкаються ресторатори. Однак дехто побачив у карантині на свята світлий бік. Якщо збиратися великими компаніями заборонено, то я не мушу готувати багато їжі для гостей, як раніше. Мене це аж ніяк не засмучує. Зазвичай цієї пори я їду до батьків. Цього разу через коронавірус у мене з'явилося дуже багато вільного часу, тож я накупив собі новорічних млинців. Влаштую дома свято. Незвично привітали з китайським Новим роком малазійців. Через сплеск захворюваності в країні заборонені вуличні святкування, тож новорічні вистави виконали під водою. Працівники акваріуму в Куала-Лумпур показали підводний танець лева – невід'ємну частину новорічних святкувань. Вважається, що це дійство виганяє злих духів, приносить удачу та добробут. Найбільше поза межами Азії китайський Новий рік святкують в Австралії, твердять організатори святкувань у Сіднеї. Там і цього разу святково облаштували та причепурили місцевий Чайнатаун. А на вході встановили величезний ліхтар у вигляді бика – символа прийдешнього року. За моїм задумом, бик запрошує людей до Чайнатауну. Місячний Новий рік – дуже важлива подія не тільки для китайської чи азійської культури. Це час та можливість для кожного об'єднатися та шанувати мультикультурність. У самому Китаї цього разу заохочували людей утриматися від візитів до родичів та святкувати вдома, аби стримати поширення інфекції та запобігти спалахам епідемії. Тим, хто залишався вдома, місцева влада пропонувала гроші, електронні книжки та мобільний інтернет. Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер». Зовсім небагато часу залишилося до Дня закоханих, і це ще одна нагода провести час разом. Тож, як здивувати свою другу половинку, на чому акцентувати увагу та як знайти кохання тим, кому за 50? Марічка Мельник розкаже. Сергій та Ніна Хвечення познайомились через соцмережу, коли їм було за 50. Сергій був затятим холостяком, а Ніна, втративши чоловіка, вже не сподівалася зустріти кохання. Ну, я дуже скептично був настроєн взагалі к новому знайомству. Все дуже навіть можливо, навіть в моєму серйозному віці. Ведь я-то женився.
коли мені було там 60. Історія їхнього кохання почалась якраз 14 лютого. Відтоді минуло 13 років, а пара й досі вважає цей день найголовнішим. Коли він пригласив мене до себе додому, я не такий романтик, як він. Хоча романтик. Вот лепестки розы были от самой двери. И свечи. Ну, то есть, свечи. Как в фильмах. Вот, ну, вот как, когда. Вот. Здесь розы, здесь свечи, здесь фрукты. Но мы пошли дальше. Мы решили этот праздник не праздновать вот здесь, вот как две старые калоши сидеть на кухне, смотреть в окно, и там живут же люди. Аби урізноманітнити своє життя, подружжя щороку і обов'язково на День закоханих подорожує. Почали з України, побували вже в понад 50 країнах. Викладувались по максимуму, і поэтому не борщі і котлетки були, а сразу був Париж. Да. Ейфелева башня, признання любви вашого покорного, вашої покорної. Предложение руки и сердца на Ниагарском водопаде. О, я говорю, не растерялся, тоже говорю, а свадьбу сделаем в этом. В Лас-Вегасе. О. Весілля зіграли не тільки у Лас-Вегасі, а й в Україні. Окрім мандрівок, 14 лютого голубята організовують різноманітні сюрпризи та квести. Саме так радять святкувати і експерти. З кожним роком стає дедалі популярнішим дарувати емоції. Не сильно акцентують на тому, що це свято. Більше акцентують на тому, щоб зробити приємне. Коли тобі дарують емоцію, яку ти можеш обрати, ти можеш пройти, наприклад, квест, ти можеш зіграти якусь інтерактивну гру. Ось, і це надзвичайно приємно і чоловікам, і жінкам. Маркетологи кажуть, готуватися до Дня закоханих починають одразу після Нового року. І хоча й намагаються вигадати щось новеньке, та з моди й досі не виходять звичайні листівки, квіти, цукерки, прикраси та білизна. А от наші герої радять молодшому поколінню увагу та піклування своєму партнерові дарувати щодня і без нагоди. Марічка Мельник, Вадим Ревун, Максим Чеблін, телеканал «Інтер». І це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я в прямому ефірі. Побачимося завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.